Відверто про корупцію чи інші зловживання в Хмельницькому управлінні освіти не говорять. Мовляв, за руку нікого не спіймали. Причина непродовження договору дуже проста. Наполягає в тому, що ці договори закінчились. Будь-яка людина, яка є найманим працівником, чудово розуміє, що вона працює від цієї дати до цієї дати. Якби контракт передбачав пролонгацію, безумовно, чи конкурсну основу якусь, чи узгодження попереднє, то безумовно це було б зроблено. Так чи інак, та понад два десятки хмельницьких освітян залишилися без посад, а новоспечених керівників призначали лише після проходження спеціальної атестаційної комісії. Діяли згідно з законом, переконує головний освітянин міста. Ба більше, за кілька місяців до години ікс містянам навіть радили пропонувати свої кандидатури. 5 березня на засіданні ініціативної групи по скликанню громадської ради я громадськості повідомив, що я маю намір не продовжувати контракт кільком директорам. І запропонував громадськості висувати свої кандидатури. Час був для того, щоб подумати, там, осмислити, хто мав бажання чи хотів себе проявити. В результаті відбулися ось такі от зміни, які відбулися. Перетасовка освітянських кадрів відбувалася майже тихо-мирно, за виключенням кількох навчальних закладів. Найбільше переполоху довкола Хмельницької загальноосвітньої школи номер 6. Тамтешні педагоги разом із батьками стояли за директора горою. Освіта – це перш за все для учнів, для дітей, а всі діти за цього директора. От і все. От вам головний аргумент. Хочете перекрити його чимось, якимись посадами там? Позбувся посади, бо не освоїв кошти. Такий основний аргумент головного освітянина Хмельницького. Окрім того, з'ясувалися і нові подробиці господарювання вже екс-директора, запевняють в міському управлінні освіти. Адміністрацією 6-ї школи була дана заявка на народного депутата Сергія Івановича Мельника з проханням виділити державну субвенцію на побудову стадіону. Але чомусь адміністрація не звернула увагу на те, що території для зведення стадіону школа не має. Ми отримали державну субвенцію зараз на 600 тисяч, яку освоїти не можемо, тому що збудувати там поле неможливо. Це ще одне питання до того, як керівник керував, до господарства, власне, стався. Звинувачення директора в безгосподарності носять виключно такий популістичний характер. Капітальний ремонт фасаду, який здійснювався з липня по вересень 2015 року, успішно завершився. На території 6-ї школи є спортивний майданчик, який у 2001 році рішенням Хмельницької міської ради був наданий у користування Хмельницькому університету управління і права. Ми звернулися з такою пропозицією, що на наступний рік розглянути варіант модернізувати цей майданчик. Але з юридичної точки зору тут є певна казуїстика, тому що він наданий у користування університету управління і права. 6-та школа має право безкоштовного використання цього майданчика. Тож тепер в обласному центрі без очільника залишається лише дошкільний заклад номер 25. В управлінні освіти наразі міркують над кандидатурою завідуючої. Тетяна Присикар, Володимир Сеприхін для інформаційного випуску.